партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 12 вересня у народі Івана Постника. Говорили, Іван Пісний – осені хрещений батько. А ще, коли журавлі летять на Київ, чекати ранньої зими. Якою ж буде погода на Тернопільщині цього дня? Слухаємо тернополян. Добрий день, мене звати Міша. 12 вересня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненням. Короткочасні дощі. Температура вночі 6-11 градусів тепла. В день 15-20 градусів тепла. Передаю привіт Тернопільському національному педагогічному університеті. 12 вересня у Тернополі буде також хмарна погода з проясненням, короткочасні дощі. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, в день 16-18 градусів тепла. А переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті tv4.t.ua. Бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.